Водій патрульної машини прийняв рішення об'їхати їх обігнати з лівої сторони. І саме в момент їх обгону водій ДЕО різко повернув ліворуч. Патрульні досвідчені з досвідом керування і взагалі одні з найкращих патрульних в своїй роті. На сьогоднішній день вони не відсторонені жодних повідомлень, яких від прокуратури я не отримував від себе особисто від управління патрульної поліції, хотів би виразити співчуття близьким родичам загиблого.